Mysterious beginning of human life. Отже, таємний початок нашого життя. Why it is mysterious? Чому воно загадкове? Whatever actions we do, no action can bring us to the state of permanent happiness and peace. So we are confused. Отже, які б дії ми не робили в нашому житті, але нічого не може нас привести до відчуття повноцінного щастя. І тому ми можемо відчувати певне незадоволення, певне якийсь заплутаний стан. We blame someone and we want to be happy. Not possible, but we do not understand. Ми звинувачуємо когось, але у цей час ми хочемо бути щасливими у нашому житті. Але так неможливо, але ми іноді цього не розуміємо. We react to someone, we become angry over someone, and we want to be happy. Not possible, but we do not understand it. Ми викидаємо порцію негативної емоції, реагуємо на інших людей, але при цьому всьому ми хочемо відчувати повноцінне щастя. І ми не розуміємо, що ці дві одиниці, вони несумісні у нашому житті. We want to marry to be happy, and we become unhappy. Ми хочемо вийти заміж, одружитися і стати щасливими, але, на жаль, ми стаємо нещасними. And when we become unhappy, we think if I divorce, I will be happy. I will remain unhappy. І коли ми перебуваємо в цьому стані нещастя, ми думаємо, якщо я розведуся, розлучуся, тоді я відчую повноцінне щастя. І знову ж таки ми стаємо нещасними, нещасливими. So we take these actions in our life. We think, speak, and act in this way to secure peace and happiness in our life, but the result is opposite. Так, дійсно, ми вчиняємося до цих дій в нашому житті, або ми одружуємося, або розлучаємося, або і робимо щось інше, і хочемо при цьому бути щасливими. Ми переслідуємо ідею бути 100% щасливими, але цього не стається. And if the teacher from the Eastern wisdom comes and says to you, stop this blame and complaint, stop this reaction, you think that you are more intelligent than the teacher. І вчителі східної мудрості приходять і приносять головне правило: перестаньте, будь ласка, жалітися, викидати негативну енергію та бути незадоволеними життям. І почніть безпосередньо жити своїм життям і прийміть його, як воно є, але цього не відбувається. Why I say that you think you are more intelligent than the teacher? Вчителі тоді кажуть, що ви думаєте, що ви навіть більш розумні, ніж ваші вчителі. Але чому вони так кажуть? Because you think that if you are reacting to someone, if you are blaming someone, that is the right thing you are doing. Вони так кажуть, тому що коли ви починаєте негативно на когось реагувати, або жалітися, або викидати знову цей негатив, заздрити, ви думаєте, що це дійсно, ми думаємо, що це дійсно так і повинно бути, і що це правильно те, що ми робимо. So you do not change your mind and still you think that you will succeed in meditation. Not possible. Отже,
Ми не змінюємо власної точки зору, а при цьому думаємо, що ми досягнемо успіхів у медитації, але це неможливо. Are you understanding? Чи це зрозуміло? Everyone says yes, yes. If you are understanding, then the life is going to change. Так, дійсно, якщо ви кажете так, і якщо ви дійсно це розумієте, то наше життя буде змінюватися. Intellect says, I understand, but the mind deeper inside is not changing. This is the meaning of unconscious living. This is the meaning of animal life. We are living an animal life if we have not changed. Отже, наш інтелектуальний розвиток каже, що і так, дійсно, я розумію, але той мозок всередині нас, він не хоче змінюватися. І це принцип життя, несвідомого життя, коли, як ще називається, звіриного мозку, коли ми просто діємо за власними інстинктами. I'm not saying to anyone here, you all are beautiful and handsome, you know. Я нікому з вас тут не кажу, що ви не красиві або не симпатичні. I am saying to those people whose mind is not ready to change, they still have blame, complaint, reaction, anger, hesitation inside, and still they claim they have understood. Я кажу це тим людям, які не готові змінитися, які продовжують жалітися на щось, звинувачувати когось, і вони так не прийдуть до змін. Вони знають про це і вони повинні це зрозуміти. Do you understand? Say yes. Якщо ви розумієте, скажіть так. Did you change? No. Чи ви змінитесь? Ні. The understanding has no meaning. Отже, розуміння не має значення в даному випадку. So our habitual life, our animal life, our life which contains blame, complaint, reaction, anger, and hesitation will not change if you sit down and think about your life. You have to make a list every day that how many times I have a blame and complaint and reaction. Can I bring about a change in my mind? So then only you will change. Then the practice will change you. Otherwise, even the practice will not change. Отже, ми повинні зрозуміти, що як життя тої людини, яка постійно жаліється, або заздрить, або звинувачує когось, життя цієї людини змінитися не може. Що необхідно зробити цій людині? Їй треба сісти і підрахувати, скільки раз за день вона відчула цей негатив, або вона робила якусь негативну реакцію стосовно інших людей. І ми повинні зрозуміти, що лише через практику ми можемо дійсно змінити наше життя і нас самих. So every master of the Eastern wisdom continues to say that, please understand, blaming, reacting, getting angry, getting agitated, divorce, are not the real thing. The real thing is deeper inside you. Кожний учитель східної мудрості каже, що нам потрібно зрозуміти, що вся негативна реакція, звинувачення, це не те, що є важливим. Важливим є те, що всередині нас. Are you understanding what I said? Yes. Чи ви розумієте? Скажіть так. Yes. There is no problem saying yes. Немає проблеми, коли ми кажемо так. But it is difficult to change. Але це дуже важко змінитися. So since our birth,
We live our life unconsciously, habitually. And because we have been living life habitually and unconsciously, anyway, we think what we are doing is right. Мгм. Отже, з моменту нашого народження ми ведемо життя дуже схоже за певними традиціями, тобто за певними звичками. І це означає, що у нас іде як несвідоме життя. І лише коли ми захочемо зробити якісь зміни в нашому житті, це підводить до більш якоїсь свідомих дій. Our all thinking and reaction comes from our past experiences. And nobody has taught us that if we drop this blame, complaint, and reaction, I can enter into peace and happiness. Nobody has taught us. So it becomes very difficult to believe it. Отже, вся оця наша негативна реакція, звинувачення та жаління, вони йдуть із минулого, да? Те, що в нас було в минулому. Але ніхто ж нас в нашому житті не навчає, що якщо ви будете намагатися скидувати просто негативну реакцію або почнете робити певні зміни, то вам стане легше. Нас ніхто цьому не вчить. Тому це так важко зробити. So difficult to believe takes place in the mind. Intellect understands, but the mind does not change. So there is no change takes place in the life, and we are constantly struggling with peace and happiness. Отже, це настільки важко змінити, що у нас це настільки важко змінити, що у нас іде це інтелектуальне розуміння, але все одно не відбувається жодних змін у нашій поведінці. Because we fail to change our mind, our intellect builds a strong ego. And it says, if others will change, if the world will change, then I will change. It will never happen. Отже, через ці бажання змінити, тобто інтелектуальні бажання змінити себе, наш мозок вистроює певний блок, який не дозволяє це зробити. І через це у нас відбувається небажання, якби дуже великі складності в тому процесі змін. How many times in your life you thought your ideas came up into your mind? If my honey will change, then I will change. If my boy or girlfriend will change, then I will change. If my parents will change, I will change. How many times you had a thought? Скільки раз до вас приходила думка, що якщо зміниться мій партнер, моя дружина або чоловік, моя дівчина або хлопець, мої батьки, то тоді змінюсь і я. How if the other outside changes and you can change? Not possible. Якщо решта людей ззовні зміниться, і тоді ми змінимося. Хіба це можливо? Це неможливо. So I keep my big ego, and big ego destroys you in your life. А отже, я тримаю своє дуже велике его, і воно руйнує моє життя. So if you do not change your unconscious animal behavior, of blame, complaint, and reaction, you practice meditation even for 50 years, no change will take place. Отже, якщо ми не змінимо наше ставлення, нашу тваринну поведінку, наші уявлення, то навіть 50 років медитації не принесуть жодних змін для нас. You have, as a seeker, you have to become aware that what thoughts are going into your mind. Sorry.
are these thoughts pertains to the world outside, I have to drop it. And then I have to start thinking, who am I? I have to start this self inquiry. I have to drop all the blame, complaint, reaction. Then only the journey to the self discovery will begin. Отже, лише тоді, коли будуть існувати певні думки, але не ті думки, які у вас ідуть ззовні, вони будуть зміняти ваше життя. На ці думки треба не зважати, а треба зосередитися на собі і зрозуміти, хто дійсно ви є у цьому світі. Лише тоді у нас почнеться процес змін. I have to drop all the thoughts which makes me other oriented, and I have to start thinking, or I have to start creating those thoughts which makes me self-oriented. Отже, я повинен відкинути всі ті думки, які мене переорієнтують і направляють у хибному напрямку, а навпаки залишити ті думки, які роблять мене орієнтованим на себе, на пошук самого себе і на пошук того, хто я є. Oh, everyone has understood. Close your eyes. Якщо ви все це зрозуміли, закрийте, будь ласка, очі. Eyes are closed. Find out the most comfortable position of your body. Закрийте, будь ласка, очі. Займіть, будь ласка, дуже вигідну позицію вашого тіла. So look at the neck joint. Feel the sensation, comfort, and steadiness. Подивіться, будь ласка, на шийний відділ нашого тіла. Відчуйте, будь ласка, збалансованість, спокій та розслабтеся. Move the mind on the shoulder joints. You feel the sensation, comfort, and steadiness. Подивіться, будь ласка, на відділ ваших плечей. Відчуйте, будь ласка, збалансованість та спокій. Move the mind on the hip joint. Feel sensation, comfort, and steadiness. Будь ласка, подивіться своїм мозоком на на відділ тазу, відчуйте збалансованість та спокій. Move the mind on the entire body. Feel as if your mind is moving on the skin of the entire body. Feel the sensation, comfort, and steadiness. Будь ласка, подивіться всім своїм мозоком на своє тіло, як одне ціле. Відчуйте, будь ласка, поверхню власного тіла і відчуйте збалансованість та спокій. Our mind has two layers. One is the upper surface layer, and one is the deeper layer. So now, Отже, next step is being carefree. Угу. А другий прошарок у нас іде, це наш внутрішній мозок, внутрішнє я, і тут дуже важливо наш наступний крок – це бути безтурботним. So the upper layer has the thoughts coming and going. They all are habitual animal thoughts. You need not to get carried away by these thoughts. Just watch them, let them come, let them go.
Отже, верхній прошарок, він у нас як поверхневий, де у нас з'являються і зникають думки, які пов'язані з нашим звичним життям. Нам не потрібно зосереджуватися на них, ми повинні дозволити їм піти і прийти та піти. And still these thoughts and feeling and emotions continue to rise in the mind. And there comes another step. We introduce the mantra in the mind. І все ж ці думки у нас, незважаючи ні на що, з'являються, і тут саме ми повинні згадати про мантру. Asatoma satgamaya. Say it in your mind 3 times, or you may say it loudly. Отже, нам потрібно тричі вимовити ментально асатума, сатагадемая. Ви можете навіть сказати і не лише про себе, а й голосно. Asatoma satgamaya. Asatoma satgamaya. Now the meaning is moving from false to the real. Значення цієї мантри – це рухатися від хибного до реального. Now this is the intellect is understanding it, and any person can understand through the average intellect. І це інтелектуальне розуміння зараз, і кожна людина може зрозуміти, де в неї починає працювати інтелект. So we have to think that any form of anxiety, blame, complaint, duality, conflict belongs to the false. Таким чином, ми повинні зрозуміти, що будь-яка форма проявлення якоїсь негативної енергії, звинувачення, жаління, подвійності є хибною. So whenever your mind reacts, blame, complains, do you become aware? Do you stop blaming and complaining? Then only you can move from the false to the real. Otherwise, just repeating and thinking will not work. Отже, кожного разу, як у вас починається прояв негативної енергії, коли ви починаєте звинувачувати когось або жалітися на когось, чи ви зупиняєтесь це робити, перестаєте це робити? Якщо так, то це у нас іде рух від хибного до реального. Якщо ні, то лише нам потрібно повторювати мантру і намагатися бороти ці думки. So our intellect says, I have understood moving from the false to the real is a good idea. But when we are reacting and fighting against someone, we forget it. So when you forget it, you are not changing. Отже, наш інтелект розуміє, що таке перейти від хибного до реального, але кожного разу, коли ми починаємо знову негативно на когось реагувати або звинувачити когось в чомусь, наш мозок про це забуває, і ми знову-таки не змінюємося. So we give a shock to the mind, looking deep inside the forehead and start breathing quick and fast into the chest. Отже, ми починаємо наше інтенсивне дихання, вдихаючи через ноздрі і груди, і видихаючи.
And stop it. Everyone says after breathing, we feel calm and relaxed and fresh. І зупиняємось, і кожен може сказати, що після цього дихання ми відчуваємо себе розслабленими та свіжими. So, for a temporary period, because of the breathing, the mind leaves those accumulated past impressions only for a temporary period. That is why we feel fresh. Отже, лише на тимчасовий період часу наш мозок забуває набуті емоції у минулому, а лише на тимчасовий період через це дихання. I believe you have all understood it. Я думаю, що я вірю, що ви все це зрозуміли. And because we feel fresh, it is the right time to do the self-inquiry. І через те, що ви відчуваєте себе дійсно свіжими, повними енергії, це саме час зробити самодослідження. But even before that, we will help the mind to rise in awareness. І навіть перед тим, як це робити, ми допоможемо нашому мозку стати більш усвідомлюючим. So take a deep breath into the belly and the chest. While breathing out, make the humming sound louder, deeper, and longer. Отже, зараз, будь ласка, глибоко вдихаємо і при видосі через нашу грудну клітину і ноздрі робимо гучний звук. Mm. Mm. As long as possible, as deep as possible, please continue. Будь ласка, продовжуйте як можна довше, як можна глибше. Mm. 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 Louder, deeper, and longer, please. Будь ласка, довше, глибше і гучніше.
And stop the humming sound now. Будь ласка, зараз зупиніть гучний звук. Experience the sensation, relaxation, and stillness. Чуйте і дослідіть своє розслаблення та спокій. And also experience the calmness and quietness within the mind. І зараз у нас час дослідити наш спокій у нашому мозку. In that state, you are looking at the breath that is going in and dropping Shanto Hum, and breath coming out, you are dropping Shanto Hum. У цьому стані при вдиханні ми вимовляємо мантру Шантахам, і при видиханні ми також вимовляємо цю мантру. And now start this mantra, do nothing. Перестаньте, будь ласка, вимовляти цю мантру і нічого не робіть. So, in that state of the calmness, we can see clearly if the mind is moving to the false or the real. А у цьому стані ми дійсно можемо бачити, чи мозок починає рух рухається до хибного чи до реального. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Shanti, Shanti, Shanti. Bring your mind on the right hand, your mind on the left hand. Lift your both the palms, place it on your eyes, open the eyes inside the palms. Know your experiences, we'll share our experiences. Now, Подивіться мозоком, будь ласка, на вашу праву руку, передвиньте мозок на ліву руку. Покладіть, будь ласка, свої долоні на очі, відкрийте очі, коли долоні на них лежать. Відчуйте ті зміни, які відбувалися у вашому тілі, і давайте поділимося цими змінами. Victoria. Добрий вечір, гуручі. Добрий вечір усім. Дякую за лекцію. Я розслабилась повністю. Ще ви так мене запитали, я ще в медитації, мабуть, знаходжуся. Мозок розслабився, думок не було зовсім. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for this practice and for meditation. I'd like to say that I relaxed completely, and while you asked me the first, I think I'm still in the state of meditation. I had no thoughts at all. Very good. So now you see, when we have a clear understanding that has permeated to the mind, and then you did the practice, so the knowledge plus the practice result into that state of calmness.
І так ви бачите, що як поєднання знання та практики впливають на результат, який вилився у нас у повному розслабленні. So why, when you practice calmness now, so after a few hours, the mind returns to the same stuff? It is because mind is still moving into the false. We don't want to realize, so there will be no change. Чому ж відбувається так, що під час практики ми відчуваємо себе розслабленими, а через декілька годин після практики знову повертаються всі ці думки, які викликають тривогу? Тому що наш мозок ще не звик постійно бути у тому стані, коли він іде до реального, а повертається до хибного. Ala and Gregory. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усім, дівчата. Дякую вам, Гуруджі, за лекцію. Дякую. Я над чим подумати і думаю багато, і весь час аналізую свою поведінку. Важко буває справлятися, стараюся. Під час медитації я відчула розслаблення, таке приємне розслаблення і спокій. Бачила кольори: коричневий, жовтий, оранжевий, такий. Якийсь час там десь усередині, мабуть, як часто дихали. Жарко зробилося, а потім пройшло це відчуття. Дякую вам велике. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for meditation, for the lecture. I'm trying to do my best to analyze my behavior, and well, sometimes it really works well. Sometimes I really have to work hard over myself. During the meditation, I felt real relaxation and calmness. I saw different colors: yellow, orange, brown. And while we were breathing rapidly, I got a little bit hot, but then it went away and I felt really calm. Yes, different colors indicates that you have gone deeper into the practice of meditation. Так, дійсно, різні кольори означають, що ви дійсно занурилися глибоко у процес медитації. So everyone should ask Allah that she said that sometimes she is able to change her behavior and at other times not. So when she is not able to change her behavior, it means the past impression in the mind pushes and her intellectual understanding dies. Як сказала Алла, іноді вона може впливати на свою поведінку, а іноді ні. Що це означає? Це означає те, що іноді ми дійсно можемо, наш інтелектуальний розвиток може відкинути емоції минулого, щоб вони не захопили нашим емоційним світом, а іноді це у нас не виходить. Іноді вони дійсно захоплюють нас і подавлюють наш інтелектуальний розвиток. Yes, Grigori. Так, Григорій, будь ласка. Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір усі присутні. Спасибі за лекцію. Багато цінного. Теж можу те саме сказати, що тільки що Алла сказала, що дуже важко, проживши такий період життя, не так просто змінитися, скажімо так, хоч і намагаємося це зробити. Це таке життєвий досвід якось трошки придавлює оці розумові, те, що треба робити, не завжди виходить так, як треба. Стараємося. Значить, під час медитації я бачу таке небо нічне, таке м'яке, хороше, таке весняне.
і молочний шлях сьогодні так побачив. Ну і наступив такий момент, що от коли дихання було, пішло, там була в мене трошки така травма в колінах, і от я почув, як пішла туди енергія на якийсь час, туди війшла, а потім вийшла і наче забрало ту біль, що там була в цьому, у тих місцях. Значить, спасибі вам за це і всього найкраще. Just a second. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for the lecture. Thank you very much for this valuable information that you gave in this lecture. And I definitely agree with Allah that it's quite difficult to change your life when you have lived so long way in your life, and it's quite difficult to change. And sometimes I really understand that my experience presses on my intellect. So during the meditation, it was really interesting to see starry sky. It was like a spring sky. And I definitely saw the Milky Way. And I felt definitely the energy during the meditation, which took the pain of my knee away. Thank you very much for that. Yes, practice was very deep, and he is right. When we are absorbed into a deeper meditation, even the pain and discomfort and even the fever takes your mind away. Так, дійсно, практика була глибока, і Григорій, ви праві, що коли ми дійсно перебуваємо у стані глибокої медитації, навіть температура і біль зникають. No doubt what Gregory says, it is difficult to change the behavior, but not impossible. Зверніть увагу, що каже Григорій, це дуже важко змінити поведінку, але не є неможливо. Arjunella. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора всім присутнім. Дякую за лекцію, за практику. Сьогодні під час лекції я іноді проваджувалась дуже глибоко, що навіть не чула голосу Гуруджі, а іноді поверталась і бачила кольори. В основному сьогодні був у мене білий та жовті кольори. І ще під час практики дуже часто відчувала саме тремтіння в тілі. Зараз почуваюся дуже добре. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for the meditation. I'd like to say that during the meditation, sometimes I fell deep, but then I managed to come back. I saw different colors, white and yellow, and during the practice, I felt trembling. Yeah, sometime in meditation we feel traveling because there is an energy change from body to mind, mind to body. So it is normal. Так, дійсно, під час практики дуже часто ми можемо відчувати тремтіння через те, що енергія йде від тіла до мозку і навпаки від мозку до тіла, але це нормально. Yes, Irina. Добрий вечір, Гуруджі, добрий вечір усім присутнім. Дякую, Гуруджі, за лекцію. Вже на початку лекції я почала розслаблятися. На початку практики мене посіщали деякі думки, але потім почало розслаблятися тіло, я почала втрачати контури тіла, поринула у темряву. Поступово розслабилася шия, голова, і я повністю розслабилася, але відчувала оніміння рук. Дякую, сьогодні була дуже хороша практика. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for practice. I'd like to say that at the very beginning of
practice, I started relaxing. Sometimes I was hit by the thoughts, and I definitely felt that I was losing the boundaries of my body. I managed to completely relax, and I feel really well. Very good. When you lose the boundary of the body, obviously, the mind is dropping that false. So the more and more and deeper practice can help us to change the mind. Так, дійсно, коли ми відчуваємо, що ми втрачаємо межі нашого тіла, то це означає, що дійсно наш мозок може скинути з себе те, що є хибним у нашому житті, і це може допомогти нам стати на шлях змін. Юлія. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора всім. Дуже дякую за лекцію, за практику. Сьогодні на початку практики трошки було думок, але потім вони поступово починали зникати. З'явилися в мене чомусь фіолетові крилья, потім вони кудись зникли. Далі, коли ми починали дихати, мені на початку було трошки важко, але я не припиняла, я постійно дихала. І у мене з'явилася картинка, як почало розпускатися дерево. От саме такі оці віточки, все воно так от кудись поросло і все. І далі я вже не пам'ятаю, що було. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. Thank you very much for the meditation. I'd like to say that at the very beginning of meditation, I had some thoughts, but within some time they have vanished, and I didn't know where from, but I felt that I had purple wings. Which also disappeared within some time. While we were breathing intensively, I saw the image of a spring tree with growing branches and with some prunes. So then I don't remember anything. Yes, when you are doing the intensive breathing, sometimes these images also appear, and which has to do with our deeper layers of the mind. So, but you saw the tree, that is good. Так, дійсно, під час інтенсивного дихання у нас можуть виникати такі подібні образи, які, скоріш за все, пов'язані з поверхневим прошарком нашого мозку. Татання. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора всім, рада всіх бачити. Скажу чесно, мене сьогодні розслабило повністю, навіть уже коли почала слухати лекцію, вже була в такому розслабленні, прийнятті і взагалі розумінні того, що я вже навчилась сприймати нормально світ, сприймати нормально реакції, які приходять, аналізувати і бути нейтральною в будь-яких подіях. Ну, а медитація, як завжди, прекрасна, чудова, розслабляє мозок дуже прекрасно. Дякую. Good evening, everyone. Good evening, Guruji. I'm really happy to see you. Thank you very much for the meditation. I'd like to say that I have managed to relax completely, and even before meditation began, I had been in the state of acceptance, and I was ready to follow all the things that we do during the practice. I'd like to say that I have noticed that I have changed my perception of the world. I perceive it as it is, and I try to be neutral in different events and situations. Thank you very much. Beautiful, beautiful, Tatanya. So what happens?
Sometime when you are listening to a teacher and intellectual understanding goes down into the mind, so that you are already relaxed even before the practice. It happens rarely, but if it happens regularly, every time, you can transform yourself very fast. Так, дійсно. Іноді, коли ми розуміємо, що ми балакаємо з нашим вчителем, наше інтелектуальне розуміння і занурюється глибоко у наш мозок. І це дуже гарно, якщо це відбувається під час практики, але ще краще, коли це відбувається під час, тобто кожного разу, коли у нас виникає певна проблематична ситуація. So I forgot her name. What is her new one? Tatanya? No. Another Tatanya. Дівчинка. Нова дівчинка, будь ласка, Тетяна. Оксана, допоможи мені. Нова якась дівчинка є. Ще одна Юлія. One more Юлія. Oh, Юлія. Я, да? Добрий вечір, Гуруджі. Добрий вечір всім. Ну, я поки що такий глядач, спостерігач за змінами інших, тому дякую, що даєте таку можливість. Вчуся. Думаю, прийду я до змін. Good evening, everyone. Good evening, Girish Jha. I would like to say that for the moment, I'm still the observer of the changes which are happening with other people, and I hope that I will definitely reach this level in my meditation as well. Yes, Yulia, listen to this talk again and again and again and practice and see if the changes is taking place or not. Так, дійсно, Юлія, прослухайте, будь ласка, знову і знову цю лекцію і звертайте увагу, чи відбуваються певні зміни. Данута. Доброго вечора усім, доброго вечора, Гуруджі. Дуже рада усіх бачити і чути. Хотіла сказати про те, що кожен мій ранок розпочинається з медитації і мантри Асатома Садгамая. Я не знаю, вона чомусь мені приходить і супроводжує мене протягом усього дня. В тих чи інших ситуаціях вона якось з'являється в голові, я її проговорюю, вона якось проспівується іноді. І це просто прекрасно. І мій день проходить дуже прекрасно. Стосовно медитації, сьогодні на самому початку медитації, як тільки я закрила очі, в мене почалося таке головокружіння. Таке, як знаєте, як на каруселях. І оце головокружіння супроводжувало до тих пір, поки я не побачила себе, як я наче з гірки спускаюся в море, а потім я якось виринаю з цього моря, моє тіло підкидає, і закінчується це головокружіння. І все це проходило у фіолетовому кольорі. Потім з'явився білий, чистий, красивий колір, і я відчула, як хтось взяв за ліву мою долоню. Ось така у мене сьогодні була медитація. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish Jha. Well, I'm really thankful for the meditation. And I would like to say that every morning starts with the mantra Asatoma Maya, and I don't know why, but still I really feel calm with it. It appears in my mind. Sometimes I sing it, and it may happen throughout the day, it brings real calm to me. As for the practice, I'd like to say that at the very beginning, I felt really dizzy until I saw me sliding down into the sea. And then appearing from beneath the sea, and this feeling of dizzy had stopped. Then I saw myself in the purple color, then appeared white color, and then I felt that someone has touched my left palm. This is it.
Beautiful. First thing that I want to talk about is that you every day you chant the mantra Astoma Satgame in the morning. So every time we do it in the morning, that is a good way, because then throughout the day you become aware of the false and the real, and your behavior can change. Це дійсно чудово, що ви починаєте свій кожний ранок із мантри, тому що коли ми починаємо робити це зранку, впродовж дня ми відчуваємо, що є дійсно хибним, а що є реальним. І це дійсно приносить спокій у ваше життя. And the practice was great. І практика була чудова. And Oksana. І Оксана. Доброго вечора, Гуруджі, доброго вечора усім. У мене сьогодні практика на початку було відчуття, не знаю, чомусь відчуття синіх крил дельтаплана, які якось постійно змінювалися. А потім з'явилася візуальна картинка гілочки дерева, на якій сиділа різнокольорова пташка. І потім прийшло відчуття неба, високого-високого неба, з якого дивилося на мене велике око. І потім відчуття космоса, просто безкрайого такого заглиблюючого космосу, з якого дуже довго не хотілося виходити. От так у мене сьогодні практика склалась. Дуже дякую. Good evening, everyone. Good evening, Girish. Thank you very much for practice. I'd like to say that from the very beginning, today I had a feeling that I was a kind of a flying parapliner or kind of a flying plane with like in hang gliding. I had two blue wings. Then I saw the sky, and in the sky I saw the image of the eye looking at me, and only then I felt the space over us. This is what I saw. Yeah, in the practices, when we see many visions, the thoughts converts into the images. They are good in the beginning, but in the advanced stages, all those images and experiences are replaced by simple, pure calmness and the peace. Так, дійсно, під час практики ми можемо бачити ці такі видіння, що означає, що наші думки можуть трансформуватися у певні образи, а потім все ж таки, коли вони вже реалізували себе, ми відчуваємо повний стан спокою. Good, thank you very much. We will meet again next week. Namaste. Goodbye.